Надходять запити, кожен день фактично є запити від наших бійців з передової, які просять уже теплі речі, вже просять фліс, вже просять теплу форму, тому що в них ввечері, ночі температура падає до плюс 4, і звісно, вони вже хворіють. Приїжджав наш Діма Чернишов, який вчора отримав від нас ліки, перев'язочний матеріал, і також просить теплі флісові сфатри, ті, що ми минулого року цілий рік ми фактично відправляли на схід. Крім того, потрібні нам далі ліки. Ми відправляємо ліки, але потреба в них не зменшується, тому що протизапальні, очні краплі в ніс, також протизастудні препарати, вони всі завжди нагальні і потребуємо. Також вже потрібна термобілизна. Вже прийшли до того, що також телефонують нам і просять вже зрідка, але я думаю, що трошечки це вже буде більш масово, термобілизна. Так що, ну, дійсно прохання. Я розумію, що ми просимо вже майже 2 роки, але ми просимо надалі. Допомагайте нам, чи можете, приходьте. Ну, хоч якимись невеликими коштами, тому що нам дуже важко збирати гроші, їх фактично немає. І виконувати замовлення дійсно не є просто.